Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Ми з вами дуже давно не бачились, а все тому, що я мала усілякі різні пригоди. То я була в Україні, то я була в Польщі, то ще якісь приколи. І от нарешті я вже сілась і готова знову повертатися до графіку 2 відео на тиждень. Сподіваюсь, в мене це вийде. Ну і перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку. В цьому відео також перевірте підписочку на канал і підпишіться, якщо вам, звичайно, подобається моє відео. І лишіть будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню цього відео і моїй мотивації. У мене трошки захрип голос, прошу вас мене за це пробачити, але я думаю, що ви на мене не образитесь. Сьогодні ми з вами будемо мати перше враження про косметику від бренда Bodenia, це український бренд. Також у нас з вами новиночка від бренда Гедонік і новиночки від бренда All Serena. І ще пара продуктів від таких більш, скажімо так, не українських брендів. І, мабуть, з одного з цих продуктів ми з вами почнемо. Значить, це у нас праймер під макіяж від бренду Elf. Написано, що він має заблюрити пори. Має він блюрити пори. Мене трошки посипало, але я так думаю, що вам то не критично. У мене, до речі, такого праймера ще не було від Elf, саме типу блюрячого. У мене був зволожуючий і в мене був такий прозорий теж. Ніби як блюрить, але це, як ви бачите, з відтінком. Я трохи захворіла, але я не думаю, що ви будете сильно чути, що в мене захрип голос. Принаймні, я на то сподіваюсь. До речі, ви знаєте, праймер дуже прикольний. Прям такий приємний. Бачите, він не блискучий. Я б сказала, що в нього такий достатньо натуральний фініш. Я не скажу, що він сильно якось там блюрить пори. Таке посереднє блюрення, якщо чесно. Але загалом, ну, щось зробив, нічого особливого, я б сказала. Вибачте, я буду робити так, мабуть, половину відео, але мусите мене пробачити, я десь трошки застудилась, і тепер у мене кашель і трохи такий голос. Ну, але я сподіваюся, що ви не будете мене сварити за те, що не дуже приємний звук в цьому відео. Наступне, що ми з вами будемо брати, це у нас праймер, мейкап бейс, мейкап база від бренду Bodenia. Це український бренд. Це праймер під макіяж. Написано, що він служуча база під макіяж. Написано. Треба нанести і почекати декілька хвилин. Він зроблений в Китай, це логічно, але сам бренд якби з Харкова. Отак от виглядає взагалі пляшечка. Чесно кажучи, трошки, ну, крінж, але я думала, що вона буде менше. Вона виявилась прям дуже велика. У мене, ну, я не можу, мене приколює оцей вигляд баночки, да, типу вона стоїть рівно, але по факту, бачите, яке тут дно цікаве, значить, сам праймер фіолетового кольору в пляшечці, але я думаю, що він на шкірі буде прозорим, що було б логічно. Він такий трохи гелевий. Зараз будемо дивитися, що воно і як. Окей, він точно зволожуючий, принаймні фініш у нього супервологий. Чи буде від нього таке відчуття зволоження, я поки не знаю. Насправді, якщо дуже чесно, в нього достатньо гелева текстура. Дуже гелева, я б сказала. Вона прям відчувається ніби крем такий. Сама по собі база, вона така ніби як напівпрозора. Але потім, коли, ну, навіть коли наносиш її, а потім, коли по обличчю розподіляєш, то вона взагалі прозора, має вологий фініш, але бачите, вона так шкірою і вже вібралась. У мене ще й губи пересохли, але таке, не звертайте уваги, будь ласка. Я не хочу, щоб ви на мене свалилися. Бо мене тут 100 років не було, а раптом ви скажете, що і губи сухі, і голос в мене такий, що це таке? От, але я сподіваюся, що вам будуть цікаві продукти, які я показую, то ви не будете сваритися. Далі, у нас з вами тональний крем, а насправді
CC крем, також від бренду Богенія. У нас тут з вами сьогодні три продукти від них. І взагалі все замовлення було зроблено суто тому, що я захотіла кушон. Це CC крем у вигляді кушону. Дивіться, дуже цікава упаковка. Але сам кушон – це просто щось… Я такого пакування, по-перше, ніколи не бачила, в принципі, думаю, як і ви. У мене це відтіночок айворі. Оце у нас з вами спонж для нанесення. Ми його вкладаємо назад. А оце у нас з вами сам кушон. Тобто ми його отак от відкриваємо. Але в нас нема... О, тут була захисна штучка, я, мабуть, її знімала. Мабуть, дивилася відтінок. Але мені що не подобається, у нас є лише такий формат нанесення. І я б хотіла трохи інакший, але, як я бачу, у мене немає інакшого. Мені подобається, що цей спонж доведеться мити 100%. Я б хотіла, знаєте, прям такі, які є в кушонах. Мабуть, у мене такого ніде немає поряд. Давайте спробуємо цим. От, у мене є місць, тому так. До речі, мені дуже подобається оцей місць. Я чисто так поки згадала, покажу вам. Я брала Watsons, дуже бюджетний, дуже приємний і дуже класно пахне. Так, спонжик тепер вологий для кушона. Давайте тестувати. Я не знаю, чого я вирішила. Так от прям набираю, тільки я спочатку наберу з цієї сторони, бо я хочу його довикористати, знаєте, повноцінно. Я не знаю, чого я вирішила, що мені треба кушон. Навіть не намагайтеся зрозуміти мене, бо я себе також не розумію. Але просто жила я собі життя і така, а от би мені кушон, і все було б добре. Чогось я вирішила спробувати саме цей. Потім я побачила оцей праймер в такому дивному пакуванні. Ну і згадала, що насправді я взагалі не тестувала цей бренд. І я така, блін, ну нам треба, чого б ні. В принципі, працює як будь-який кушон. Типу, натискаєш, звідти йде засіб, і ти собі далі наносиш. Єдине, що я б, звичайно, хотіла, щоб тут була не отака от штука, типу спонж. Мені він незручний особисто. Я б все-таки хотіла, щоб було, був такий спонжик, як є в класичних кушонах, такий, знаєте, маленький, ніби як в пудрі. Що маємо, то маємо. Що стосується відтінка, мені здається, я більш-менш вгадала. Покриття, звичайно, я тут сильного покриття і не очікую. Такий, блін, я себе ніби б'ю. Мені не подобається спонж. А ще така штука, ну, коротше, це ж типу китайський кушон, ми всі з вами це чудово розуміємо, да? Бо такі от малюнки є на багатьох саме китайських кушонах, там, які, знаєте, на Аліекспресі ще десь продаються. От конкретно китайські якісь продукти на експорт, бо кажуть, що всередині Китаю, там, типу, ну, логічно, що у них свої продукти для китайців, а окремо вони роблять там продукти, наприклад, для європейців. Ну, якась проблема. А ні, все добре, закрилося. Хотіла вже пожаліти, що якісь проблеми з закриттям, але ні, все добре. Ну, тако, скажу вам, якщо чесно, мені поки що ніц особливого. Так от виглядає фініш. Може, навіть трошки забліда для мене. Спонж набрав купу тональної основи, просто. Я думаю, це серветка в тоналці. В принципі, що логічно, але шкода, що так. Ну, ніби, виглядає непогано, але бачите оце? Це, типу, прикол спонжа і моїх рук, що я не дотушувала тут. Ну, так от пройдуся. Давайте тако. Я пішла, зроблю собі макіяж обличчя далі, там нанесу консилер, все це добро. Тому що я... А, ні, давайте я з вами нанесу. У мене є новинка від Щеглем. Давайте разом з вами її затестуємо. Це, значить, у нас новенький консилер. Він ніби як під очі. Але його формула, ну чесно, ну вообще не під очі. У мене це відтіночок Buttercream. Ну і, до речі, купа консилерів у тих Щеглем вийшли. Ну, загалом у них багато таких тональних продуктів і дуже багато консилерів. І оцей має бути достатньо щільним. Тут написано, що він, типу,
під очі охолоджуючи, ну, логічно, така в нього, типу, аплікатор, але я його один раз вже наносила, і я була в шоці. Ну, типу, я ще до того, як нанесла, я подивилася на те, як він на Сочі виглядає, думаю, та невже, ти ж не можеш бути таким щільним. Може, і ще як може, і робить це, і взагалі ні про що не шкодує. Так, нам знадобиться з вами пензлик. Ні, я не хочу це, я хочу оцей пензлик. Якраз вам зараз покажу. Дивіться, типу щільність просто. Просто, ну, немає слів. Можна просто півкрапельки, але і перекриття, ну, гляньте, це щось з чимось. Це тільки пензлик не нанесла. Бачите, навіть там, де я чисто зробила, я не знаю, половиночку мазочка, навіть неповноцінний якийсь мазочок, навіть там це виглядає дуже класно. А от збоку, дивіться, бачите? Там було не так вже й багато, але як воно класно тушується. І дуже-дуже такий консилер щільний, перекриття хороше. Ну, коротше, мені подобається. Дивіться. Фініш достатньо натуральний, якщо чесно. Я б не сказала, що він прям суперматовий. Все-таки, як на мене, ближчий до натурального. Дуже гарно тушується. Гляньте. Ну, такий консилер. Якщо, типу, бути відвертою, я вам скажу, до того, як підводити підсумки, але він мене прям зацікавив, заінтригував. Я тепер пішла, зроблю макіяж обличчя, макіяж очей, але не до кінця. І повернусь з вами. Далі новинки тестувати. Так, я вже повернулась до вас. Тепер у нас з вами на черзі буде нанесення пігментів від бренду All Serena. Тут у нас два відтіночки. Це новинки, які я встигла вихопити одна з найперших. Але дуже довго йшов час до того моменту, поки я зможу спробувати. Тому ми тільки зараз їх з вами тестуємо. Насправді вони вже є майже, мені здається, у всіх б'юті-блогерів. Всі вже їх затестили, і тільки я така от відставша від життя. Ну, але нічого. Так, значить, у нас тут з вами два відтінки. Один з них називається Леля. От так виглядає. Дуже гарний такий. Рожевий, я б сказала, відтіночок, а інший називається Лебедян. Дуже-дуже гарний, блакитний, такий з переливами. Я не знаю, які з відтінки ми зараз візьмемо. Мені треба подумати 2 секунди, і я виберу один з них. Я собі вже зробила макіяж очей, як ви бачите. Швиденько скажу, що в мене вже є на обличчі, поки підсихає база під пігменти. Коротше, що в мене з'явилось на обличчі? Контурінг я робила продуктами Ellen Pro, дуже їх люблю. Рум'янка в мене піоїсть, такі, бачите, яскравий рожевий відтіночок. Дуохромні в мене олівчики на очах, це глембіновиночки. Літра тіней, що в мене взагалі повністю зроблено макіяж очей, це від Cosmic Brushes палітра тіней під назвою Serenity. Serenity. Буде дуже важке, у нас з вами рішення дуже важке. Ну я знала, що так буде. Я хотіла вам показати, а вийшло все як завжди. Ну, наступні пару днів будемо жити в пігменті. Отак от виглядає. Цей пігмент дуже гарний. Ну, його вже й нанесемо. Так. Брала на пальчик і наноюю. Дуже гарно, але я як завжди. Я набрала занадто багато і тепер бачите. Так. Це дуже гарний відтінок, але Боже, як можна бути такою рукою? Попи. Ой, ну тільки гляньте. Дивіться. Я поприбираю той розсипаний пігмент. Якщо щось вдасться врятувати, врятую. Якщо ні, то ні. Пігменти, на щастя, там багато. Прям дуже багато. А що стосується макіяжу, то зараз якось
Спробуємо. Ага, удача. Коротше, я лайфхак, він не завжди робочий, на жаль. А саме зняти типу щіточку. Бачите, він не дуже зараз працює. Ой-ой-ой. Ну нічого, зараз я запудрю. Я не знаю, що зараз придумаю. Але пігмент дуже гарний. А ще гарніше було б, якби я його не розсипала на всьому столі. Давайте візьму все-таки фіолету. Гляньте, не знаю, чи буде гарно. Чи... Я думаю, що буде гарно, але не знаю наскільки. А перед тим, давайте нарешті відкриємо з вами новинку від бренду Bigedonic. Точніше, від бренду Hedonic, а Bigedonic написано у них на упаковці. Відкриваємо, значить, новиночку мені надіслав сам бренд, за що я, звичайно ж, дуже вдячна. Мені буде дуже цікаво спробувати новинку. В принципі, я вже знаю, що там. Там два продукти. Окей, там у нас два продукти. Я не очікувала, чекайте. Один із них – це їх вже легендарний продукт для брів. Гель для брів Extra Strong Фіксація. А це новинка гель для брів Hollywood Call. Дивіться, він дуже гарний. Бо така незвична упаковка, як отак от. Все, дуже гарне упакування, якщо чесно. А тепер подивіться на сам гель. На ньому випуклими буквочками написана назва Hedonic Hollywood Call Brow Gel. Клас, клас. Ну і давайте тестувати. Звичайно, що ми тут з вами. Тут така манюнка щіточка. Класно, мені подобається. Мені бренд написав, що це має бути екстра фіксація. Що це, типу, от прям, ну, от минулий, то, типу, не настільки фіксуючий гель. А тут прям екстра мега фіксація. І мені цікаво це перевірити. Мені подобається маленька щіточка, дуже зручна. Гель прозорого відтіночку. Що логічно. Дивіться, різниця вже є. У мене брови не заламіновані. Я, як завжди, люблю тестувати всілякі штуки для брів, як і в Ламель було, не заламінованими бровами. Тому що зазвичай я роблю ламінування, але якби, як ви розумієте, ти не можеш робити там ламінування кожен тиждень. Це не дуже добре для волосків. І там я роблю раз десь на півтора місяці. І настає в якийсь момент етап такого, знаєте, життя моїх брів, коли вони не заламіновані. І саме зараз цей етап, так, мені подобається, я зачесала, слухайте, симпатично. Ну, оскільки бренд мені поклав їх минулий гель для брів, ну, я не скажу, що він прям минулий, він досі в них є, він є в продажі, просто він трохи все-таки для різних цілей і для різних волосків, тому що, наприклад, з моїми бровами, ну, чесно, треба, ще, знаєте, вміти впоратись. А рожевий, він якби має екстра фіксацію, але він може підійти і для менш грубих волосків, і для менш таких опадаючих. Тому я обов'язково спробую і той продукт, мені буде дуже цікаво. Так, тепер давайте нафарбуємо губи. Я не знаю, що вирішила почати з губ, але... Не буде. Значить, у нас це від Bogenia Gel Lipstick. Другим відтіночком від бренду Say є це олівчик для губ. Зараз промалюю собі губи. Малюю собі такий свисток, люблять казати люди в інстаграмах всяких. Я так люблю цей відтіночок, це просто. Сьогодні замовила собі ще олівчики це є. Бо в мене це вже закінчується, і в мене загалом було 4 відтінка, а я собі вирішила замовити всю лінійку. Я не знаю, чи я так подумала собі. Там ще й акція, там ще й в гарному такому тубусі воно. Чого б ні, подумала сьогодні вранці, ну і вже замовила, вже заплатила. Перед тим, як малювати самі губи, я п'ю ковточок кави. Там лишилися ще 2 крапельки. І принагідно нагадую про мій промокод на каву 25 Coffee Roasters. Промокод Гроза, даємо 20% знижки на всю каву, окрім дріпів, комбо і наборів.
О Боже. Ви це бачите? Тому користуйтесь, будь ласка, моїм промокодом. Або можете будь-якими іншими промокодами інших блогерів. Це дуже велика підтримка для блогерів. І загалом я дуже полюбляю каву 25 Coffee Roasters. Постійно пробую якісь новинки у них вийшла новенька. Прямо одна з найновіших випусків. Це лімітована колекція з театром львівським. І вона присвячена виставі Леся. Якщо чесно, мені дуже сподобалась кава, вона така дуже цікава. Я сьогодні бачила Маша в сторіс, ви знаєте, як MG Makeup Inspo або Maria Grey, написала, що їй дуже нагадує сухофрукти. І мені насправді дуже відгукується, бо мені, якщо чесно, теж смак достатньо сильно нагадує сухофрукти. Коротше, придивіться, спробуйте. Якщо ви живете у Львові, то я вам навіть радила б сходити на виставу. Вона має бути дуже цікава. І не втрачайте такої можливості придбати такий лімітований продукт. Мені дуже сподобалась кавуська. Ви собі придивіться і щось придбаєте із моїм промокодом. А я поки відкрила помаду, так вона виглядає, написано, що це гелева помада, відтінок Pearl Brush. Я не впевнена, що мені прям дуже сподобається цей відтіночок, але зараз подивимось. Так, я зараз собі отак виглядає він. Не знаю, я б хотіла, мабуть, нанести. Та що нанесу вже прям стюбіка, що мені? Просто сюди не дуже пасує. Слухайте, гарний відтінок, але, як на мене, не дуже пасує сюди, конкретно під цей макіяж. Це дуже гамбійно, бо щось, походу, не дуже вдало його вибрала. Так, давайте донанесемо ось цю туш. Це бренд Color Intense. У мене з кольорових тушей раніше була тільки рожева, тільки вона. І бренд надіслав мені всі інші відтінки кольорових тушей. Ну, якби, як ви розумієте, я в захваті вже. І от я тут з вами, щоб всі їх спробувати. Єдине, що можливо, я піду фарбуватись за кадр, бо мені не дуже комфортно наносити туш в кадрі. Бо я оце зі своїми відкриванням рота, ну, я не можу інакше. Ну, мені і вії не фарбуються, якщо я не відкриваю рота. Враження, що вії не профарбовуються. А ну, гляньте, як вам один шар. О, ну я, звісно, така прям киця-киця. Киця-миця. Відтінок дуже гарний, дуже яскравий. Мені здається, що мій новий улюблений аксесуар – це кольорова туш. Аж хочеться, знаєте, якісь яскраві макіяжі робити. От як мені схотілося до пігменту зробити щось супер яскраве. Бо я розуміла, що, наприклад, минулого разу я наносила той пігмент на достатньо нюдові тіні. І це вийшла така більш повсякденна історія. То на цей раз я розуміла, що я хочу щось дуже яскраве. Я хочу, щоб він гарно розкрився. Правда, я не дуже хотіла б, щоб він розсипався по всьому столу, як то, в принципі, сталося. Але тут такі, знаєте, то вже такі дрібнички. От. Але відтінок бомба. Взагалі, я в захваті. Гляньте. Це дуже гарно. Дуже пасує, як на мене, цей фіолетовий відтінок під цей макіяж. Що скажете? Я задоволена. Я взагалі оці туші дуже полюбила. Хочу перепробувати всі відтіночки. Лишився останній крок. Останній наш з вами степ, ну крок. Це, коротше, хайлайтер від Офра. Мені приїхав останній мій бокс Trend Mood. Я його не розпаковувала, бо в мене не було можливості. Я його вже розпакувала собі сама. Пензлик ось такий BG215 від бренду Bogenia. Написано, що це хайлайтер браш. Як на мене, він трохи завеликий, і якщо ви дивились мої одні якісь з моїх минулих відео, ви знаєте, що ми з Офрою, якщо чесно, взагалі не подружились. Але я хочу спробувати і пензлик, і хайлайтер. Хоча в мене була, і досі, мені здається, десь є хайлайтери Офра. Щось ми з ними взагалі не стали друзями. Вони, як для мене, трохи застаріло мають формулу, але я вирішила спробувати.
тому що вирішила спробувати. Ще в мене багато новинок якраз цього тренду нудбоксу, тому скоро нас з вами очікує ще одне точне відео перших вражень, це прям 100%. Але на сьогодні ми просто закінчимо з хайлайтером Офра. А ну кажіть, як вам, гарно чи ні? Бо як на мене, достатньо гарно. Так, окей, давайте я знімлю оці клабіки. Уньк. Мені трохи губи. Кіночок щось трохи все-таки, ну не такі, знаєте, як я хотіла, бо вже все в та блискітках там. Ну нічого. Бачите, воно, ну коротше, пожаліюсь на те, як я не вмію вклеїти волосся, або як ми з Дайсоном постійно сваримось. Постійно в мене щось там стирчить, а там, де треба, не стирчить. От, немає якогось, знаєте, такого об'єму, як мені хотілося б, але нічого. Така в мене не ідеальна укладка. В принципі, як завжди. Швиденько підведемо з вами підсумки, бо я вже, як зазвичай, просто говорю півтори години. І вже голос зникає. Що мені сподобалось? Мені, здається, мені все сподобалось. Так, давайте перелічу просто підряд, що було. Значить, праймер від Ельф. Мені сподобалось, як він лежить на обличчі. Я не помітила якогось там прям згладжування пор, буду ще тестувати його окремо. Але загалом дуже приємний, дуже гарний фініш, такий дійсно ніби він блюрить. Потім ось цей праймер. Я б не сказала, що він дуже сильно вологий дає фініш. Він все-таки вбирається в шкіру. Шкіра не відпочиває себе зараз сухою, мені достатньо комфортно. Тобто якийсь все-таки ефект зволоження він дає. Але це не супер глосі праймер, тобто він більш до натурального фінішу. Скоріше за все, це якраз те, що полюбляють звичайні люди, бо я люблю, знаєте, виглядати так, ніби мене облили водою, і от я до вас прийшла. Далі, що мені не дуже сподобалось в плані формату, ось цей кушон слеш сісі крем, мені дуже не подобається оцей спонжик, це супер незручно. І взагалі, типу, така банка величезна за рахунок цього спонжу, вона незручна. Але загалом сам кушон непоганий, дуже тоненького покриття, натуральний фініш, можна прям дуже тоненько нанести, добре тушувався, вібрався в шкіру, так ніби він, знаєте, що там він був, що його не було, дуже... Я б сказала, навіть комфортно почувається, відчувається на шкірі і дуже гарно виглядає. Але, ну, не найкращий кушон 100%. Такий, типу, тональний, ніби як нічого особливого. Консилер мені дуже сильно сподобався, без нього я була просто набагато гірше виглядала б. Класне перекриття, супер класне перекриття. Прям цікава штука, я точно буду ще користуватись, я прям от у захваті, якщо чесно, бо він таке ніби щільне перекриття дає, але тоненький, і класно носиться, і класно тушується, коротше, ставлю лайк. Пігмент Овел Серена у відтінку Леля. Дуже гарний, дуже сильно гарний, це такий рожево-зелено-жовтий дуохром, подивіться, це дуже гарно, але... Пігмент є пігмент, а Юля є Юля, тому ми всі тепер з вами в цих блискітках. Але нічого поганого в тому не бачу. Рухаємось далі. Що у нас тут ще? Пензлик від Бугені. Я поки не поняла, трохи якийсь стирчащий, щось трошки з ним. Все не слава Богу, але я його ще раз помию. Спробую, може з ним подружусь, але скоріш за все це не для хайлайтеру, бо я не дуже розумію, куди ось такий розмір для хайлайтеру, типу, це не дуже зручно. Хайлайтер Офра. Я поки не знаю, типу, що про нього думати. Ну, виглядає непогано, насправді, такий ніби трохи заполірований ефект дає, бачите, але, як на мене, трошки затемний, чи що, чи я такі відтінки взяла. Не дуже подобається ця логіка з четвіркою, типу, тут якийсь і рожевий, і темний, і світлий. Етки не дуже люблю, бо я світлошкіра і дуже часто оці всі 5000 мільйонів хайлайтерів, вони на мені, для мене якісь затемні. Але я ще буду точно тестувати. І останнім таким бонусом, скажімо, вишенькою на нашому тортику сьогоднішньому, ні, спочатку скажу про помаду. Помада, другий відтіночок у мене, Pearl Blush. Гелева помада, мені дуже сподобалась формула, але я не дуже вгадала з відтінком, бо він прям, ну,
формат прикольний, все прикольно, відтінок не дуже мені подобається, бачите, якийсь трохи заяскравий, але якщо його наносити, наприклад, так, як я сьогодні, тобто олівчик і всерединку губ, дуже гарно, загалом мені подобається, як він виглядає, такого, знаєте, дорого багато, я б сказала, дуже гарний нюд, якщо взагалі під нюдовий мейкап, буде взагалі супер клас. Зволожив губи, в мене тут були кірочки, він їх зволожив, класно почувається. Помада гелевої стійкості, я від неї не очікую, просто якщо це ваш формат, то та, якщо ви шукаєте якусь стійку помаду, ну точно не та історія. І останній наш така вишенька на торті, це гель для брів від Гедонік. Мені сподобалась дуже сильна щіточка, мені подобається, як брови укладені, ну дивіться, вони застигли, бо я не скажу, що вони прям застигли так, що мене тягне половину лобу, бо таке буває, але якщо отих по туди-сюди по цього, то бачите, нічого з ними не стається. Буду його тестувати, і оскільки мені вже гадані поклали їх минулий гель, то я затестую різницю між ними, тому що бренд заявляє, що різниця дійсно є, і мені було б цікаво. Так що чекайте якісь новинки в тіктоці, ну і загалом мені гель сподобався, дійсно, дуже прикольно, дуже цікаво, мене прям вразила упаковка, мене вразила щіточка, я прям, якщо чесно, дуже задоволена і дуже дякую, звичайно, бренду, що вони мені надіслали такі штучки, і завдяки цьому можемо з вами тестувати, дивитися, що там, як я вам показати можу, і ледь не забула туш від Color Intense, фіолетова, гарна, дуже мені до вподоби. Дуже гарний відтінок, мені подобається, що пігментації достатньо, вона перекриває пігментацію моїх вій, робить такий натуральний, але дуже крутий ефект. Коротше, я, якщо чесно, дуже задоволена макіяжем, задоволена всім, окрім того, що в мене весь стіл в пігменті. Бо тобі це дуже важко вивезти, і плюс це глоші розсипались. Але нічого, не засмучимось через це. Дякую вам за перегляд. Нагадую про нашу з вами постійну традицію. Саме, будь ласка, не забудьте після перегляду цього відео зробити донат на ЗСУ або ж волонтерам або фондам, яким ви довіряєте, в будь-якій комфортній для вас сумі. Також принагідно нагадую, що в мене і моєї подружки проходить зараз лотерея. За 80 гривень можете виграти дуже круті подаруночки. Десь посилання лишу тут. Дякую всім вам за всі ваші коментарі, за всю вашу активність під минулими відео. Все бачу, дуже сильно ціную і дуже сильно вам дякую. Бажаю вам смачненького чаюсічка і кавусічки. На цьому все. Па-па!